гріх руйнує. Гріх, спотворюючи дійсність, заставляє людину дивитися на світ, на Боже творіння, як на знаряддя для досягнення власної мети. Людина, зранена гріхом, бачить світ як інструмент для досягнення своєї мети, для реалізації власних інтересів, для задоволення власної жадоби. Безвідповідальна діяльність людини по відношенню до довкілля спонукає її грішити не лише проти власної гідності, але також проти гідності Творця. Адже вона створена відповідальною за світ, у якому живе. Людина – вінець Божого творіння. Створена для того, щоб стати руками люблячої Божої турботи у світі. Створена для того, щоб своїми руками дбати про красу, про чистоту, про певну гармонію у навколишньому світі. Безвідповідальна діяльність людини по відношенню до довкілля є важким гріхом, є зрадою власної гідності, є гріхом проти гідності самого Творця. Світ, у якому ми з вами живемо, – дар Божої любові. І ми за нього відповідальні. А ти? Відчуваєш свою відповідальність за світ, у якому ти живеш?